У Північній Кореї в армію додатково мобілізують жінок, у Польщі створили дисплеї майбутнього, а у Болгарії – спроба самоспалення. Про все це та більше давайте подивимося у нашому огляді. У Болгарії випадок самоспалення. На площі поблизу президентського палацу у Софії жінка облила себе запальною сумішю та піднесла сірник. Перехожі, служба охорони президента Болгарії та поліцейські кинулися рятувати 38-річну Лідію Петрову. З опіками її терміново відправили до лікарні. Жінка жива, але у тяжкому стані. Чому пішла на такий крок, з'ясовують психологи та поліція. Влада Північної Кореї планує призивати до армії більше жінок. Так, у КНДР хочуть вирішити проблему нестачі солдатів. Раніше Пхеньян запропонував чоловікам виконувати військовий обов'язок на рік довше. Хоча й зараз служба триває аж до 10 років. Жінки віддаватимуть борг батьківщині у лавах армії трохи менше – 7 років. Нині чисельність Північно-Корейської народної армії – більше мільйона бійців. Поки Європа вирішує, як боротися із порушниками повітряного простору, Венесуела б'є на ураження. Бійці оперативного командування збили літак, який увійшов у небо Південноамериканської республіки. Про це у своєму твіттері написав міністр оборони країни Владімір Падріно Лопес. Він же поділився фотографією зі збитою машиною класу «Кінг-200». У 2012 році влада Венесуели ухвалила закон, який дозволяє військовим збивати літаки, котрі не відповідають на вимогу приземлення. Чий це борт і хто на ньому знаходився, влада приховує. У Каталонії таки проведуть опитування про незалежність. І це, незважаючи на заборону Конституційного суду Іспанії піднімати питання про відокремлення регіону. Опитування заплановано на 9 листопада. Місцева влада хоче поставити людям наступні питання. Чи бажаєте ви, щоб Каталонія стала державою? І чи бажаєте ви, щоб Каталонія стала незалежною державою? У Польщі завершилось тестування інтерактивних голографічних дисплеїв. Ось такі екрани майбутнього працюють за рахунок комбінації світла, пари та повітря. Картинка на моніторах об'ємна. За допомогою простих жестів людина може управляти зображенням, рухати та переміщати будь-які голограми у просторі. Польські винахідники, ксенотехніки планували використовувати дисплеї для виготовлення рекламних вивісок. Тепер вважають, винаходу можна знайти ширше застосування.